Одне око заснуло, а друге ніяк не хотіло пірнати у сон. Усе ніяк не могло дати собі спокій. То пильно дивилося на свічечку, що палала на столику біля ліжечка, то заглядалося на маму. Вона все примовляла: «Засни, засни, ліве очко, як заснуло праве». А йому, лівому очку, хотілося ще дивитися на цей дивний світ. Воно довго боролося з дрімотою. Ненароком глянуло на місячну доріжку, що смужечкою простяглася від самого вікна. Очко заплющилося міцно-міцно і одразу хотіло перевірити, є ще та доріжка. Але не встигло знову відкритися. Його поборов міцний, здоровий сон. Тепер очко бачило яскраві, кольорові сни.